Санкції Заходу проти Російської Федерації почали діяти ще минулого року, а 22 червня Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про їхнє продовження ще на 6 місяців. У Кремлі на це відповіли фактично взаємністю. Зокрема, пригрозили продовжити ембарго на постачання імпортних товарів харчування. Председатель правительства обратился ко мне с письмом продлить меры, которые мы приняли в ответ на действия наших партнеров из некоторых стран. Я подписал указ о продлении действия отдельных специальных экономических мер в целях обеспечения безопасности России и прошу правительства оперативно подготовить и издать постановление. Такі дії Росії не зашкодять стабільній економіці країн Європи, вважає економічний експерт Борис Кушнірук. На його думку, санкції проти країни-агресора матимуть серйозніші наслідки. Крім цього, продовження Європейським Союзом таких заходів – це своєрідний сигнал усьому світу, що з росіянами не можна мати справ, бо влада, яка нині панує в тій країні, непередбачувана та небезпечна, каже експерт. Санкції, їх вплив, вони є лише тим фоном, який показують західному світу відношення до самої Росії. Західний світ показує, що вони до цієї країни ставляться негативно. Депутат Севастопольської міської ради часів українського Криму Василь Зеленчук вважає, що вже наприкінці року ми спостерігатимемо падіння економіки країни-агресора на рівні 5-6%. Тобто російський бюджет недоотримає близько 120 мільярдів доларів. Це створить дефіцит. А дотації для федеральних округів Російської Федерації, серед яких і Крим, скорочуватимуться. Крім цього, вважає політик, люди почнуть масово забирати свої депозитні внески, що призведе до ліквідації деяких російських банків. І ось цей кризис ми ярко бачимо кінцю року. Тобто це буде обвал банківського сектору, це буде обвал частного сектора торгівлі, розниці, і це буде обвал внутрі економіки в виді дефіциту бюджету, іменно державного бюджету Російської Федерації. За счет того, що санкції будуть негативно діяти на економіку до кінця року, ну, по моєму мненню, що курс рубля обвалиться, мабуть, десь рублей до 80. Продовження санкцій Європейського Союзу стосується не тільки Росії, але й окупованого Криму. Згідно з документом, протягом наступного року забороняється імпорт товарів, що походять з Криму чи Севастополя, а також експорт із країн Євросоюзу на окуповану територію. Інвестиції на півострові теж під забороною. Обмеження стосуються і туристичної сфери. Зокрема, європейські круїзні судна і далі не зможуть заходити в порти Кримського півострова. Виняток становлять аварійні ситуації. Самопроголошена влада півострова та деякі кримчани вважають, що санкції їм не зашкодять. Ба більше, така ситуація навпаки сприятиме розвитку підприємництва та зростанню внутрішньої економіки. Ну, звісно, ніхто не виграє, не зякать. І Росія багато теж потери несе, ну, і Крим, звісно, якщо він в Росії зараз. Тому, ну, лично міняєш, говорю, це ніяк не коснулось, мені це як-то ніяк я не відношусь до цього. Самим замінити це все. На что-то наложены санкции, значит, их нужно заменить самими. Они везде, американцы, получают свою ответку, когда лезут. Мы становимся сильнее просто. Санкции – это, конечно, плохо в любом случае, но оно позволит повысить у нас качество наших продуктов, увеличить сельскохозяйственное производство. Поэтому с этой стороны есть позитив. Хотим, чтобы все-таки мы нашли компромисс в всех вопросах, которые у нас есть спорные. И надеюсь, что мы будем жить в дружбе с Европой. Проте, чи є в окупованому Криму економіка, деякі експерти сумніваються. Тому що за час окупації півострів став одним із найдорожчих регіонів в Росії. Бюджет окупованого Криму на 80% залежить від дотацій з Москви. Турпотік скоротився удвічі. А кількість малих та середніх підприємств порівняно з 2013 роком стала нижчою майже у 6 разів. Марина Наумко, Ольга Шмат, Денис Бортко, Сімферополь, Київ.